Більше про хід війни говоримо із Олегом Ждановим, відомим військовим експертом. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Давайте почнемо. Героям слава, вітаю. Давайте почнемо. Ну, якщо не з приємного, то з обнадійливого ситуації під столицею. Сьогодні Збройні сили України сказали, що їм вдалося взяти в кільце росіян на території Ірпіня, Бучі, Гостомеля і прилеглих сіл. І Нацполіція відзвітувала, що вона навіть уже зайшла в Ірпінь. Як ситуацію бачите ви? Я рахую, що це початок нашої перемоги. Поступовий, не такий швидкий, як би ми хотіли, але це початок перемоги. Нам зараз вкрай необхідна така перемога, хоча б невеличка. І якщо ми дійсно цей котел доваримо до кінця, я маю на увазі, або вони змушимо їх здатися, або ми їх просто знищимо, то для нас це буде ще одна сходинка до нашої перемоги. А вони готові, от конкретно в цьому котлі, що вони готові зараз робити? Ми ж багато говоримо, багато експертів і Збройні сили говорять про деморалізацію ворога, так? Зараз вони в цьому котлі готові битися чи навпаки думають про те, як вижити? Я думаю, друге, що вони думають, як вижити. Причому два є варіанти. Варіант здачі у полон і варіант бігства. До речі, вже там є спроби лісовими смугами або через ліс. Якось намагаються вони втікти без зброї, кидають все, що є. І на легкі вони намагаються через ліс тікати. Я думаю, що ви ж дивіться, там вже постачання їжі і палива, і боєприпасів не було вже багато діб. І скільки у них ще залишилось того їжі в основному. А потім, я так думаю, ми будемо бачити людей, які виходять з цих міст і сел з піднятими до гори руками. Дай Боже, щоб ми якомога скоріше це побачили. Взагалі, ви говорите про брак продовольства і зброї. Я хочу нагадати вчорашній прогноз Генштабу нашого українського про те, що російських окупантів в Україні залишилося зброї продовольства лише на 3 дні. По Києву бачимо, да? по столичному регіону, по всій Україні. Це спостерігається також? Це спостерігається в основному в тих частинах, які заглибилися в нашу територію, тому що ми перерізали всі комунікації. Що стосується частин, які ведуть бойові дії вздовж нашого кордону, неподалік, там, на жаль, там забезпечення більш-менш існує. Хоча, якщо брати у середньому по країні, можливо і такий результат, що дійсно на максимум на 3 доби запасів продовольства і боєприпасів. Чи може прийти їм допомога? Якщо так, звідки? Підвожу вас до питання. Останні дні ми дуже боїмося втручання білоруської армії до російського наступу. До речі, іще одне питання вдогонку. Це чи варто боятися тієї білоруської армії так сильно, як нею лякає Путін і Лукашенко? Я думаю, що допомога не може прийти, або прийде в дуже малих об'ємах. Чому? Тому що навіть те, що Путін звернувся до Китаю з проханням продати їм Росії сухі пайки для військовослужбовців, то це говорить про те, що сухих пайків в Росії вже нема. І що вони там їм привезуть поїсти, які боєприпаси привезуть, це вже питання. Тому думаю, що якщо він надійде, то дуже в невеликих кількостях, що не врятує взагалом ситуацію, не накормить бійця і не поповнить його боєкомплект особливо. Що стосується білоруської армії, то скажу так, для нас це буде проблема, але не критична проблема. Справа у тому, що ми готові. З першого дня ми готові були зустріти, і ми передбачали такий варіант, що рано чи пізно білоруська армія може втрутитися на нашу територію. Тому ми готові до її зустрічі. Зважаючи на те, що настрій білоруської армії не бойовий, а також немає бойового досвіду, то я думаю, що її похід буде короткий і не тріумфальний. Пане Олеже, щодня ми бачимо заяви експертів, військових аналітиків про те, що вони гадають, який же план у Путіна стосовно подальшого ведення цієї війни. Дуже різняться думки.
Що характерно, вчора дуже багато експертів звернуло увагу на те, що почали використовувати надсучасну і надкоштовне озброєння. Я маю на увазі кінжали, ці дуже дорогущі ракети. Як про що це може говорити? Плану немає і чи немає вже запасів більш дешевих ракет, ну, якими бомбили Україну? Ну, взагалі, чи змінюється тактика, чи є якісь ознаки того, що ворог нервує, або навпаки, він холоднокровно знає, що робити далі? Дивіться, ну скажу так, що скоріш за все, от знов Росія повторює те, що було на самому початку цієї війни. Можливо, плани існують. До речі, план не змінився. Судячи по той інформації, яка надходить з Росії, то план не змінився, і Путін вимагає, незважаючи вже на втрати власних військовослужбовців, вимагає виконання завдання, а саме взяття Києва, а саме захоплення областей Донецької і Луганської в межах адміністративних кордонів і примушення України до підписання угоди на умовах Росії. Ось такий план продовжує існувати. Але це нам на користь, в тому сенсі, що завдання, які ставить Путін, вони розбиваються об реальність. Коли виходять з бункеру, з його, вони розбиваються вщент об реальність, яка сьогодні склалася з угрупованням російських військ на території України. І тут вже зовсім інший план. І я так рахую, що все ж таки генеральний штаб, наш генеральний штаб, вже починає війну за нашим планом. І на полі бою починає діяти наш план стосовно початку визволення нашої території від російських загарбників. Ось така. А що стосується кінжалу, поясню. До речі, це не те, що вони там переходять до найдорогішої зброї. Вони переходять вони хапаються за ту зброю, яка ще залишилася у них на складах. Справа в тому, що кінжал це не зовсім така велика проблема, як її описують Російська Федерація. Справа в тому, що це звичайна балістична ракета від оперативно-тактичного комплексу «Іскандер», яка розміщена на висотному винищувачі перехоплювачі МІГ-31. І її особливість є тільки в тому, що літак Ну, я думаю, все ж таки не варто тягнути час і мучити наших телеглядачів. Ми почули відповіді на всі найважливіші питання. Зв'язок зависає. Це був Олег Жданов, військовий експерт на прямому включенні з нашим телемарафоном.